Шановні покупці, не забувайте свої речі у нашій камері схову. Мама, а ми українці? Українці. А чому ж ми русським голосом говоримо? Я гречку забыла. Сиди здесь, никуда не уходи. Угу. Ганусю, послухай, Ганусю. Твоя мама не їсть гречку. Твоя бабуся не їсть гречку. Твій кіт Санчо теж не їсть гречку. Для кого з вас чотирьох мама купує гречку? Мама, я не люблю гречку. Наш тато любить гречку. Ще раз спробуй, тато повернеться, а я вже люблю гречку. Тримай міцно.